Привітулі! Сьогодні будемо оглядати ляльку Monster High лагуну блакитну із колекції «Монстри за обміном». Для початку поговоримо про коробку. За формою пластиковий блістер коробки нагадує домовину. За стандартною схемою праворуч знаходиться герб школи монстрів, напис Monster High, а ліворуч печатки Monster High і віз до Мадриду, Monster Picchu, Мачу Пікчу і Ротландії, Шотландії. Знизу арт лагуни, на якому вона тримає паспорт з візами, напис «Лагуна блакитна» і символ колекції – паперовий літачок, який облітає світ. Основний колір фону помаранчевий. На ньому намальований коридор мадридської школи з шафками-домовинами, дверцята яких оздоблені на вигляд вітражами або кам'яною ліпниною з кажанами. Майже всі зачинені замком у формі черепа. Одна з них відчинена. В ній знаходяться футбольний м'яч і книжки. На дверцятах можна побачити дзеркало із запискою. На стінах висять факели, які тримають лускаті руки з кігтями. Проходи обрамляють кам'яні арки на лапах. Внизу під кам'яною підлогою намальований маленький зошит зі стрілочкою, натякаючи, що всередині повинен бути схований паспорт. А також видно ще печатки Monster High і віз до Горвегії, Норвегії та Хексики, Мексики. Досить дивно, що на двох печатках вказана назва міст, а на решті країн. Або я чогось не розумію. Збоку є напис «Лагуна блакитна», її арт і герб школи. Зверху намальовані підставка і гребінець, бо вони дійсно там знаходилися. Ззаду величезний арт лагуни, назва колекції і герб. Внизу вказаний старий сайт Monster High. В англомовному виданні лагуни замість назви колекції можна дещо прочитати. Цьогоріч школа монстрів братиме участь у шкільній програмі монстрів за обміном і буде по страшнозвісному гостинною до нових учнів з усього світу. Звісно, який це буде обмін, якщо наші монстрині не візьмуть участі також? Саме тому лагуна готується пірнути в незвідані води, відправившись до страшно гарного, але оточеного лише сушею Мадриду. Єдине питання – за чим вона сумуватиме більше? Своєю серф-дошкою чи гілом? З лялькою йде звичайна чорна підставка з написом Monster High на фоні павутиння із зірочками, смугастих кружечків і ланцюга. Чорний гребінець із фірмовим черевком Monster High з бантиком і написом Monster High. Маленька прямокутна чорна картонка, яка імітує паспорт. На ньому намальовані черепок і силует двох планет. На зворотньому боці раніше нічого не було, але я вирішила наклеїти першу сторінку її паспорта для правдоподібності. Величезна рожева сумка з вирізбленою павутиною, на фоні якої висить восьминіжка з квіткою на голові, ніби тримаючи віяло. Ручка у вигляді двох щупальців з присосками. На задній частині сумки присутні лише присоски і павутиння. Сумка відкривається, але боюся, що з часом пластик механізму може зламатися. Також з лагуною йде паспорт лазурового кольору з черепом Monster High у вигляді глобусу. З обкладинки ми дізнаємося, що перед нами паспорт громадянки Сполучених Штатів Страхамерики. Ззаду внизу напис Monster High і що всі права належать Mattel. Оскільки в мене не суто англомовне видання, а загальноамериканське, тобто розписане англійською, французькою, іспанською, португальською мовами, то в щоденнику знаходяться тільки біографія лагуни і один із записів у її щоденнику. Текст надрукований на фоні віз, який ми бачили на коробці. Позаяк це не базова колекція, то натомість я хотіла би звернути увагу на іншу, не менш важливу інформацію, яка присутня в англомовному виданні, а саме її паспортні дані, які оформлені ще французькою і іспанською мовами. Ліворуч арт лагуни виступає її фотографія на документ, а праворуч знаходиться різна інформація. Сполучені Штати Страхамерики. Тип – паспорт. Код – СШС. Прізвище – блакитне. Ім'я – Лагуна. Громадянство – Сполучені Штати Страхамерики. Місце народження – Великий Монстровий Риф. Дата видачі – 23 червня 2010 року. Орган, що видав – Відділ роботи з монстрами Сполучених Штатів Страхамерики. В щоденнику Лагуна пише, що до від'їзду в Мадрид старалася проводити час зі своїм хлопцем Гілом, але одного разу мусила його полишити, щоб відвідати важливий орієнтаційний захід з програми обміну. Незважаючи на те, що Гіл не зміг піти на наукову виставку саме з Лагуною, він приніс їй пачку ламінарних чипсів, які вони за традицією купляють, коли йдуть на виставки.
Іншого дня в Лагуни заглючив трунофон, через що вони з Гілом пішли в магазин віддати його в ремонт. Виявилося, що саме в цей день монстри розкупали нову модель трунофонів, тому наші рибки довго простояли в черзі. Лагуні було шкода, що їхній день пішов шкереберть, але для Гіла було важливим те, що вони навіть в такій ситуації разом проводили час. Все ж таки вони ще встигли на вогнище до друзів і класно провели вечір. Якось в кав'ярні до столика Лагуни підійшла Тореляй з близнючками, яким демонстративно виголосила, що за чутками одна мила прісноводна повинна приїхати в школу монстрів за програмою обміну, таким чином натякаючи, що Гіл кине Лагуну, бо вона морсьководна, а він прісноводний, як та учениця. Лагуна під час розмови з мамою зізналася, що вже була ладна скасувати через те все поїздку до Мадреду, але та сказала притримати своїх морських коників і не робити рішень, про які б донька потім шкодувала. Майже через тиждень під вікнами Лагуни хтось шумів, і коли вона спустилася вниз, то зустріла своїх друзів та подруг, всіх в чорних костюмах та окулярах. Після того, як дівчата намарафетили Лагуну, хлопці провели її до лімузину, в якому сидів Гіл. На думку Лагуни, це був найкращий день її життя, але ще кращим буде день, коли вона повернеться до Гіла з Мадреду. У Лагуни світле кучеряве волосся з вкрапленням темно-бірюзового кольору. Два пасма перекручені у мальвінку, на якій тримається багаторівнева лазурова заколка з перлинками та присосками. Праворуч в голові Лагуни знаходиться велика чорна квітка зі страшною мордочкою всередині. Позаду квітка прикрашена щупальцями. В голові ляльки знаходиться дірочка для квітки. Брови в Лагуни бірюзові, тіні теж, з тонкою коричневою смужкою зверху. Очі зелені, на щоках присутнє ластовиння, губи рожеві. У перетинчастих вушках є світло-рожеві сережки у вигляді роздвоєного ряду перлин, з якого звисає восьминіг з квіткою на голові. На іншій сережці квітка знаходиться з протилежного боку. Зверху на Лагуні чорне болеро з білими кружечками на фоні бірюзових і червоних мазків. Сукня біла, з прозорими бретельками. На ній намальовані червоні кружечки з чорним і бірюзовим контуром. Спідниця в сукні звужена. Зверху каскадом пришиті два пишні шари тканини, оброблені чорною ниткою. Перший шар – білий в чорний горошок, другий – в біло-рожеву смужку. За традицією на передпліччях Лагуни плавці, пальці з перетинками. Напівпрозорі плавці зйомні. На ногах напівпрозорі сірі туфлі без підборів із застібкою на щиколотці. На туфлях вирізблені соти і щупальця. На застібках рожеві квітки, які нагадують заколку в голові. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і дивіться мої минулі відео. Прощаюсь ненадовго!